Ірина Борзова, голова підкомітету із питань державної молодіжної політики комітету Верховної Ради України з питань молоді і спорту з нами. Вітаємо, добрий ранок. Доброго ранку, шановні українці. Знаєте, пані Ірино, кожного разу, коли я бачу молодих хлопців і дівчат у спортзалах або ж на вулиці, на тренувальних майданчиках, виникає гордість за цю країну, тому що людей стає все більше зацікавлених у спорті, у здоровому способі життя. Але це потрібно заохочувати, це потрібно промотувати, так би мовити. І от, власне, в Україні стартував великий спортивний проєкт, про який поговоримо далі. Хто до нього долучився, хто планується в майбутньому, кого планується долучити, в яких видах спорту змагатимуться команди? Розкажіть детальніше взагалі про цей проєкт, який називається «Пліч-опліч». Доброго ранку, шановні українці. За ініціативи президента України Володимира Зеленського стартував наймасштабніший спортивний проект саме для школярів «Пліч-опліч. Шкільні ліги. Переможемо разом». Проект реалізується у 20 регіонах України, в тому числі і у місті Київ, з огляду на безпекову ситуацію. І що важливо, що шкільні команди ще можуть зареєструватися на участь у проекті на сайті school.gov.ua до 1 лютого. У змаганнях зможуть взяти участь тільки шкільні команди у 5 видах спорту – волейбол, баскетбол, черлідінг, спортивне орієнтування та футзал. І як ви вже сказали, що метою проекту є залучення школярів до заняття спортом, до здорового способу життя, це можливість проявити себе, це формування лідерських якостей через спорт, але ще важливо, що це елемент психологічного розвантаження. Також сьогодні для дітей це нові знайомства, це підтримка один одного, це нові подорожі, і що важливо, це єдність та формування патріотичної свідомості через спорт. Адже гаслом проекту є «Пліч-опліч, переможемо разом». А чи відомо, скільки команд на сьогодні вже зареєструвалося для участі у змаганнях і скільки етапів передбачають шкільні ліги? Взагалі очікується, за попередніми даними, що у проєкті візьме участь більше, ніж 8 тисяч шкіл, а це 300 тисяч учнів. На сьогоднішній день зареєстровано більше, ніж 15 тисяч команд. Що цікаво, що школяри зможуть вболівати за свою команду з мобільного телефону, а також дивитися на результати змагань. Також важливо, що цей проект – це не тільки спорт і не тільки про змагання, а у майбутньому школярі зможуть заснувати у школі свій шкільний спортивний клуб, розвивати його та керувати. На шкільні команди очікують з лютого по червень місяць 5 етапів змагань. Перші змагання відбудуться у лютому місяці на рівні закладів освіти. Відповідно, у березні місяці шкільні команди будуть змагатися на рівні громад, у квітні місяці – на рівні району, у травні місяці – на регіональному рівні і вже чемпіони обласного рівня у червні місяці змагатимуться у 5 видах спорту за кубок переможця. Тобто у червні будуть визначені переможці України в кожному виді спорту, правильно ми розуміємо? Так, у червні буде фінальний етап змагань на всеукраїнському рівні. Щодо організації проведення змагань, хотів запитати і забезпечення безпекової складової. Хто за це відповідає? Координує змагання Міністерство молоді та спорту та Міністерство освіти. У регіонах для організації і проведення змагань залучені обласні військові адміністрації. Важливо, що усі змагання відбуватимуться у координації з правоохоронними органами та іншими органами для того, щоб убезпечити наших дітей від можливих ризиків, які існують на сьогоднішній час.
І ще дуже цікаво, що у кожному регіоні, а змагання відбуваються у 20 регіонах і у місті Києва, є свої амбасадори. Амбасадори – це відомі вже спортсмени, які досягли успіху у різних видах спорту. Це майстри спорту, чемпіони України, чемпіони міжнародних змагань, чемпіони Олімпіади. І саме місія амбасадорів – це відвідувати змагання, спілкуватися з учасниками проекту, мотивувати їх. І я думаю, що амбасадори нададуть 100% позитивних емоцій нашим школярам і дадуть такий поштовх для розвитку і для розвитку спорту в цілому. А у свою чергу хочу подякувати Збройним силам України за те, що наші школярі, за те, що наші діти можуть займатися спортом і розвиватися. Це правда. Хочу уточнити щодо все ж таки проведення цих змагань в різних регіонах і в областях. Херсонська область, наприклад, прифронтова, там теж проводитимуться ці змагання? Наскільки сьогодні я знаю, Луганська, Донецька та Херсонська область не будуть проводити змагання, але на сьогоднішній день це у 20 регіонах України, але потрібно розуміти, що з огляду на безпекову складову. Дякуємо. Спасибі вам, да. Вже вимушені прощатися з вами. Спасибі за те, що долучилися. Ірина Борзова, голова підкомітету з питань державної молодіжної політики, Комітету Верховної Ради України з питань молоді та спорту.